є відновлення розширюються. В Україні стартувала нова програма, яка передбачає компенсацію за повністю зруйноване житло під час Великої війни. Що потрібно, щоб отримати відшкодування, де і як подавати заявку, зараз розпитаємо. З нами в ефірі Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Вітаємо вас в ефірі, пані Наталя. Вітання, колеги. Розкажіть, будь ласка, що це за програма, чим вона відрізняється від програми, з якою вже стикалися українці, про яку чули, виплати за ремонт будинків. Чим вони відрізняються і як вона буде працювати, ця програма? Механізми будуть дуже схожі на той проєкт, який вже наразі працює, але він буде відноситися саме до будинків або квартир, які знищені. Що таке знищення? Це будинки або квартири, які, ну, квартири в багатоквартирних житлових будинках, відповідно, які неможливо відновити шляхом, наприклад, проведення капітального ремонту чи реконструкції. Тобто це ті будинки, які рашисти повністю зруйнували, і ми говоримо про те, що люди повинні отримати компенсацію за таке знищене майно і можуть її використати за двома напрямками. Або придбати житло будь-де на деокупованій території України, де вони самі виберуть, і це можуть бути як квартири в багатоквартирних житлових будинках, так і приватні будинки, і це деокупована територія, або відновити на території своєї ділянки їх пошкоджений будинок в тому форматі, в яким вони визначать самостійно. Запитання від громадян, які втратили житло, в яких повністю його знищили під час окупації. Вони питають, чи достатньо заявки в дії або потрібно нести додаткові документи в міськраду. Роз'ясніть, будь ласка, що потрібно? Наразі ми говоримо про те, що може бути декілька джерел подачі інформації. Це може бути або застосунок дія, або подача документів через центри надання адміністративних послуг. Тобто або такий спосіб, або такий. Якщо ви подали документи через застосунок дія, вони попадуть до органу місцевого самоврядування, і органи місцевого самоврядування відповідною комісією будуть розглянути. І, відповідно, за результатами розгляду буде розрахована органом місцевого самоврядування відповідна сума компенсації, якому може ти витратити якраз за цими двома складовими, про які я сказала вище. А чи є розрахунки того, скільки українців потребують такої підтримки, скільки заявок можете ви отримати, і скільки на це закладено грошей? І головне, звідки ці гроші? Це гроші з бюджету, це гроші донорської допомоги. Щоб не вийшло так, що люди зараз побачать перспективу отримання грошей на відновлення будинків, квартир, а потім виявиться, що лише там малий відсоток людей зможуть отримати. Бо грошей на всіх не вистачає. Розкажіть про гроші. По-перше, всі механізми компенсації, які наразі запроваджуються, реалізуються за рахунок коштів фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. І для нас це було ключовим, тому що наповнення цього фонду відбувається у тому числі за рахунок заарештованих активів нашого, я перепрошую, ворога. Тому це такий ключовий момент, і ми можемо говорити про те, що кошти, які реалізовувалися на території України Росією, вони конфісковані і направляються на відновлення житла українців, житло яких росіяни просто знищили. І це є ключовим в цьому напрямку. Що стосується ресурсу і обсяги. На превеликий жаль, ми бачимо з вами щодня, що ці обсяги збільшуються. І ми бачимо щоденно, і статистика, яку і ви в вашому ефірі говорите, і військові нам підтверджують, що, на превеликий жаль, руйнування мають місце бути, і ми розуміємо, що країна в стадії війни. Ми для того, щоб розуміти, що кошти вистачить всім, дуже активно працюємо з міжнародними донорами для того, щоб забезпечити можливість всіх українців отримати компенсацію, незалежно від того, якого ступеня пошкодження будинок. Або це незначні пошкодження, або це зруйнований будинок. Тому зараз ми оперуємо такими ресурсами, які дозволяють нам говорити, що ми можемо розпочати процес компенсації, і люди отримають компенсації у разі звернення за рахунок фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Пані Наталія, якщо мова про багатоквартирний будинок, кожен мешканець має подати заявку або достатньо однієї на весь багатоквартирний будинок? Тут дуже цікаве питання, тому що якщо ми говоримо про компенсацію власникам квартир,
а будинок, наприклад, знищений повністю і він не підлягає відновленню, тут необхідно, щоб заявку подали люди, які хочуть отримати компенсацію. Тобто не одна заявка на весь будинок, тому що компенсація надається персонально власнику квартири. І власник квартири повинен виявити бажання отримати цю компенсацію. І, наприклад, якщо багатоквартирний будинок знищений повністю, і орган місцевого самоврядування не прийняв, наприклад, рішення, що він відбудовує цей будинок на цьому місці, то люди можуть подати, всі люди, виключно власники квартир, заявку через застосунок Дія, який вже працює, для отримання компенсації, для того, щоб придбати квартиру в іншому місці і вже за досить короткий проміжок часу мати дах над головою. А чи є якісь ліміти по виплатах, тому що в когось була однокімнатна квартира, в когось будинок там на 300-400 квадратних метрів з ремонтом. Чи є якісь ліміти, які, на які люди можуть розраховувати? І як держава буде перевіряти, чи співпадають витрати людей на житло, яке вони втратили, з тим, що вони хочуть отримати у вигляді компенсації? А механізм, який запроваджений, він якраз і регулює таку оціночну вартість такого житла, яке у людини було. Якщо це була, наприклад, у людини була одна квартира, 45 квадратних метрів, була розташована, наприклад, там в місті Ірпені Київської області, і вона знищена, і була побудована, наприклад, там в 95-му році, оці три складові, про які я сказала, і це врегульовано постановою Кабінету міністрів, вони передбачають відповідні коефіцієнти щодо того, яка була площа, яка була ринкова вартість до початку війни, коли було побудовано житло і кількість кімнат в такому житлі. І ось ці чотири компонента, вони для органу місцевого самоврядування будуть якраз інструментом розрахунку суми компенсації. Зазначений розрахунок говорить про те, що орган місцевого самоврядування згенерує відповідний сертифікат в системі, який буде говорити про те, що держава за зазначеним сертифікатом зобов'язується сплатити по договору купівлі-продажу. Людина, маючи на руках сертифікат, вибирає самостійну квартиру, де вона хоче придбати. Чи це Ірпінь, чи це місто Львів, чи це місто Івано-Франківськ, будь-де-на деокупованій частині території України. Укладає відповідну нотаріальну угоду про придбання квартири, платником за яким є держава, що підтверджується відповідним сертифікатом. І держава має 3 доби для того, щоб оплатити за зазначеним сертифікатом. Ось в такий спосіб буде контролюватися використання коштів, про які я говорила. Тобто гроші ходять за людиною? Гроші ходять за людиною, і держава надає людині можливість самостійно обрати, що, де і яке, але держава зобов'язується сплатити відповідно до суми, яка розрахована органом місцевого самоврядування. Пані Наталі, я вчора спілкувалася з жителькою Ірпеня, у неї повністю зруйнований приватний будинок, живуть вони зараз на ділянці цій у модульному будиночку, і вона розповідає, в першій половині дня вчора прийшов представник комісії, оглянув, я не знаю, там що потрібно було оглядати, там залишився лише фундамент від триповерхового будинку приватного. І каже, що його вердикт представника комісії, що ну, під програму не підпадає відшкодування житла. Ну, тобто це не діяла ще програма «Є відновлення», про яку ми говоримо? Або чому? От вчора в першій половині дня представник комісії сказав, що ми не можемо вам зарахувати дію цієї програми і поки чекайте. Поки чекайте. Чого чекати? І, можливо, вчора не працювала саме ця програма, бо в них повністю знищене житло, є всі документи і заявка в дії. Мова, скоріш, йде про те, що людиною заявка на отримання компенсації подана до запуску проекту, тому що зараз у нас працює з вами є відновлення, де максимальна сума компенсації 200 тисяч, і якщо дійсно в неї великий будинок і він пошкоджений, ну 200 тисяч він точно не підпадає під суму компенсації. І зараз ми запускаємо проект, який компенсує знищене майно. І якщо у людини знищене майно, то необхідно подати заявку на отримання компенсації саме за знищене майно, і тоді орган місцевого самоврядування розраховує це незалежно від того, 200 тисяч чи більше. Він фіксує факт знищення і розраховує суму компенсації саме за знищене майно. А якщо там трохи люди інші
Пані Наталія, якщо люди подались на єВідновлення, коли ще не було цієї програми компенсації за зруйноване житло, отримали 200 тисяч і самотужки почали якось відновлювати повністю зруйнований будинок, вони можуть податись на цю програму і отримати компенсацію за зруйноване житло? Органи місцевого самоврядування, надаючи компенсацію і приймаючи рішення, вони розуміли, що у нас буде декілька компонентів проекту. Перший проект – це компенсація до 200 тисяч, другий компонент проекту – це компенсація за знищене майно, і третій компонент проекту – це капітальні ремонти тих об'єктів, які можливо відновити, але вони вартують більше, ніж 200 тисяч. І вони в теорії не мали права нараховувати компенсацію менше, ніж необхідно людині для відновлення. І тут важливо тоді зараз сказати всім глядачам, які втратили житло, що потрібно наново подати заявку у дії, щоб запрацювала саме ця програма нова «Є знищення». Ну, можна сказати, це те саме «Є відновлення», але от «Є знищення», про яке зараз йде мова. Правильно? Ви абсолютно праві, необхідно заново подати заявку, тому що там інший підхід щодо розрахунку суми компенсації, там не заповнюється чек-лист, як у є відновленні, там береться до уваги саме те житло, яке було знищено, і аналізуються його характеристики, тобто того майна, яке у людини було до моменту того, як Росія знищила той будинок чи ту квартиру, про яку йде мова. Тобто там зовсім інші підходи, тому, будь ласочка, люди, які розуміють, що житло неможливо відновити. Ви вважаєте його знищеним, будь ласка, подайте заяву через застосунок «Дія». Орган місцевого самоврядування буде її розглядати саме в такому контексті. І останнє запитання. Скільки приблизно потрібно чекати, щоб отримати сертифікат? А у органи місцевого самоврядування, відповідно до закону, який прийнятий Верховною Радою у минулому році і відповідно підписаний президентом, є 30 діб на розгляд заявки, поданий як по єВідновленню, так і по знищеному майну. І тому орган місцевого самоврядування повинен всі свої внутрішні процедури здійснити саме в такий термін. Ми розуміємо, що деяким органам місцевого самоврядування може бути не вистачати часу, і віце-прем'єр пан Кубраков постійно наголошує органам місцевого самоврядування на пришвидшенні розгляду отриманих заяв, робиться постійно для того, щоб органи місцевого самоврядування досить оперативно розглядали заявки, враховуючи, що ми маємо сприятливі погодні умови, ми маємо ресурс, і людям повинні надати можливість отримати ресурс для того, щоб відновити свої домівки або мати дах над головою і придбати житло. Дякуємо за чіткі фахові відповіді. Я думаю, що глядачі розібралися, ті, хто втратив житло і зараз будуть подавати заявки. Дякуємо вам і чекаємо ще в наступних ефірах. Наталія Козловська, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України.